Вітаю вас, мої любі мандрівники! Вихідні створені для того, щоб кудись виходити. І бажано по красиві враження. Плануємо вікенд. Це Tour de Ukraine. Куди не кинь оком у туристичних селах Карпат, скрізь гори. Але ця особлива, і вона має форму півмісяця. Гора Гемба, або як її називають на закарпатський манер, Гимба. Гемба – одна із найкрасивіших панорамних точок гірського масиву полонини Боржава. І вона височіє прямо над курортним Пилипцем. Карпатські гори відносно молоді, сформовані в альпійську епоху. Тому Гемба і решта мають вік понад 25 мільйонів років. Хвилин за 10 туди туристів будь-який сезон доставить крісельний підйомник. На висоті 1000 метрів неймовірні краєвиди. Підніметесь ще на 100 і ви вже на хребті. Але цього добра у Карпатах достатньо. А от найвисокогірніша чайовня одна. І вона саме на Гембі. Неймовірно атмосферна і завжди повна відвідувачів. Просякнута ароматом брусничного і трав'яного чаю. Дістатися Пилипця доволі просто. Усього в 20 хвилинах від села залізнична станція Воловець. Або ж їдьте автомобілем і спостерігайте красоти серпантинів. Водоспад Шипіт, гірські маршрути, релакс-центри. Поряд ще чимало розваг. Набирайте Гимба на порталі Зручно Тревел і вперед відпочивати. Подорож – найкращий спосіб пізнання світу і самого себе. А вражаючих місць у нас вистачить на усіх. Чекаю на вас тут рівно за тиждень. Па!